Чиновник чи не чиновника, заповнювати декларацію мусиш, бо так того вимагають нові правила. Власників субсидій невдовзі поменшає, а все через те, що вже цього місяця соцзахист перегляне порядок нарахування компенсацій. До слова, наразі в нашій країні пільгу отримують понад 3 мільйони сімей. Та тепер кожен, хто хоче претендувати на субсидію, повинен заповнити заявку. Наразі в Зіреції ще узгоджують, проте, кажуть, у соцзахисті вже всередині наступного тижня готові до перших звернень. Цей документ ви можете або принести особисто, або надіслати поштою, чи заповнити онлайн через сайт Міністерства соцполітики або ж через єдиний портал електронних послуг. Та, крім заяви, потрібно надати додатковий перелік документів. Наприклад, якщо житло орендуєте, то ще договір оренди. Ну і не забудьте підтвердити, що не маєте боргів за комуналку. Окрім цього, заповніть декларацію. Урядом прийнято конкретизовано певні моменти. Наприклад, зазначено про те, що якщо член сім'ї, особа або член сім'ї здійснили разову покупку на понад 50 тисяч гривень, такі домогосподарства, відповідно, не будуть мати права отримувати субсидію. Тепер це розширено також і на купівлю банківських металів, на купівлю валюти. Також у декларації необхідно вказати площу житла, відомості про осіб, які проживають разом з вами, і дохід кожного з мешканців. А ще інформацію про наявність коштів на депозитних рахунках, які перевищують суму 25 прожиткових мінімумів. Якщо щось з критеріїв тільки перевищує ліміт, вам можуть відмовити у наданні цільової допомоги. Аналогічну відмову отримаєте, якщо ви або хтось з ваших рідних, з ким живете, був за кордоном більше, ніж 60 днів, працюєте неофіційно або ж маєте борги за аліменти.